На Тернопільщині відбулася жахлива аварія, в результаті якої загинула 46-річна жінка. А неподалік Кременця мотоцикліст потрапив під колеса молоковоза. Це програма «На гарячому» і я, Тетяна Скиба. Вітаю вас! Поблизу селища Козова не розминулося рейсові автобус та легковий автомобіль. Аварія трапилася сьогодні по обіді на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Шкода» виїхав на зустрічну полосу та зіткнувся з рейсовим автобусом «Тернопіль-Бережани». В результаті зіткнення 46-річна пасажирка легковика загинула на місці. Водія маршрутки у тяжкому стані доправили до лікарні. На момент аварії у салоні автобуса перебували пасажири. 8-річна дівчинка отримала перелом руки. Ще одна людина також звернулася за медичною допомогою. Наразі поліція з'ясовує причини дорожньо-транспортної пригоди. Чергова аварія неподалік Кременця. На трасі Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблечі сьогодні зранку трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі молоковоза та мотоцикла. Обидва транспортні засоби рухалися у напрямку Тернополя. За попередньою інформацією, мотоцикліст не дотримався безпечної дистанції та врізався у задню частину молоковоза. Шолом не врятував потерпілого від важких травм. 20-річного хлопця одразу доправили у лікарню з церебральною комою в реанімаційне відділення. У нього відкрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та інші ушкодження. Наразі у поліції з'ясовують усі обставини аварії. Один автомобіль перекинуто на дах, інший частково пошкоджено. З такими наслідками на вулиці Миколинецькій у Тернополі неподалік кладовища вчора сталася автопригода. Детальніше з місця події. Почула звук, що такий лопнув, і так щось тягнуло чи щось сунулося. Цей перекинутий автомобіль перехожі побачили поблизу зупинки на перехресті вулиць Миколинецька, Чернівецька. Аварія трапилася за участі автомобілів «Засла Вута» та «Мерседес-Бенц». На місці одразу викликали швидку та пожежників. Приїхала спочатку швидка, потім приїхала пожежна, змивали, бо дуже бензин капав з бачка. Змили той бензин, змили скло. Ймовірно, винуватцем аварії став 22-річний водій автомобіля ЗАЗ. За попередніми даними, він порушив правила дорожнього руху та проїхав перехрестя на заборонений жовтий сигнал світлофора. В результаті зіштовхнувся з іншою автівкою. В «Мерседесі» знаходилась одна людина, в автомобілі ЗАЗ знаходилось дві людини. Потерпілих немає, на щастя, водії були пристібнуті пасками безпеки. У підозрюваного аварії інспектори вилучили посвідчення водія. Матеріальні збитки, що завдано транспорту, будуть встановлені у суді. Посварилася з батьками та втікла з дому. 15-річну тернополянку Проходську Юлію Андріївну розшукують рідні. Ще тиждень тому дівчинка вийшла з дому і не повернулася. Як з'ясувалося напередодні, вона посварилася із мамою. Спочатку тернополянка виходила на зв'язок по телефону, але зараз він не відповідає. Якщо вам відоме місце перебування дівчинки, телефонуйте на лінію 102. Будьте обачні на дорозі, аби не потрапляти у центр надзвичайних подій. Бережіть себе і на все добре!